Мер не зовсім правду говорить, що треба там 500 одиниць техніки. Зараз пан Олександр каже, що у нас є приблизно десь 138-139 одиниць техніки, але вона вся така вже, як би сказати, там на 50, та давня, вона на 50% зношена. Ми десь як місто купляємо там швидкі машини швидкої допомоги, чи там ШВЛ, чи там щось інше і таке інше. Там місто якби опікується, піклується, а тут, де інженерне господарство, тут, де треба великі кошти, і вони якби не зовсім віддача від них буде зразу. Там чомусь, Андрій Іванович, тут в інженерне господарство, я маю на увазі і водоканал, і теплоенерго, і інші такі структури міста, там обмаль, там практично ми там трошки дотуємо, даємо трошки дотації тим статутні фонди, тим підприємствам. Мені здається, що техніки є абсолютно недостатньо. Скажімо, місто обслуговує 4 ШРП. Перше, що я би зробив, якби я був мером, я би шляхоремонтне підприємство. Шляхоремонтне, так, лошеди. Колись їх називали лошеди, зараз шляхоремонтні підприємства. Я би зараз зробив, щоб в кожному районі хоча б було ШРП. Вже так склалося, що не так, як на вивозі сміття, що там є шалена конкуренція між перевізниками, і там місто тільки регулює ціни, тарифи і таке інше. Тут такого нема. Тут поки що місто якби відповідальне повністю на 100% за прибирання, санітарне прибирання вулиць, доріг, тротуарів. Через те треба перше створити в Сихівський район немає свого ШРП. Ну, але в Сихівському районі, коли поговорити з пересічними мешканцями, всі в один голос говорять, от Сихів прибирають краще. Можливо, через те, що залучена приватна там техніка. Там залучена, так. Там, здається, приватне підприємство «Родон» називається, воно залучене до прибирання. Колись, декілька років назад, фірма пана Дубневича, тепер львівське, було залучено до прибирання. От тоді, мені здається, там ідеально прибиралися. Декілька машин одночасно їхали по проспекту Червоної Калини. Не так, як зараз, там три тракторці. Зараз, Тобто, перша думка моя така, що створити ШРП в кожному районі, от Франківський район, так само чомусь ліквідували ШРП, приєднали до Галицького. ШРП – це комунальне підприємство має бути у кожному районі. Комунальне підприємство, без сумніву. Ну, можна зробити одне ШРП на весь Львів, і тоді попробую, щоб Олександр дав раду з одним ШРП. Ну, треба, щоб мінімум в кожному районі було по одному. Ну, тоді мінімум потрібно, щоб кожне ШРП мало мінімальну кількість техніки. А друге, я якраз хочу сказати, що та техніка, яка є, вона давня, вона потребує значних коштів на ремонтні роботи, або хоча б кожне ШРП має мати грейдера. Тої кількості одиниць, яка є для прибирання, для того, щоб сніг відгорнути, є замало.